Вдруге за 9 місяців. На цьому тижні гордість кремлівського диктатора, Кримський міст, знову похитнувся. Знакової події, безумовно. Чому? Тому що міст будувався виключно з метою окупації України. Утром вийшов на річку пройтись, а моста як не бувало. Де ж мост? О, нету твого моста. Все відбулося у ніч проти понеділка, коли у районі переправи пролунало щонайменше два вибухи. Їх добре чули у Керчі, а згодом і побачили. На одній з ділянок мосту згасло світло. У перших заявах окупанти були небагатослівні. Мовляв, щось сталося. Масштаби цього щось світ побачив на світанку завдяки відео очевидців. Одна з секцій дорожньої плити повисла над водою. З'єднання дороги у протилежному напрямку теж зазнало деформації. Рух мостом був перекритий в обидва боки. У цей час на під'їздах до нього утворилися багатокілометрові затори. Ребята, мост закрит. Стоїть пробка і даже далі. Взорвали мост, и перед нами прям... Вы не могли на час позже? На час попозже. Окупанти висунули версію. Міст атакували надводними плавзасобами. Мовляв, саме такі за день до атаки мосту Росармія ліквідувала під Севастополем. Підрив мосту в Росії чомусь кваліфікували як теракт. Цей наратив просували і кремлівські пропагандисти. До речі, того дня у них була істерика. Они наш мост бьют уже второй раз, а мы еще ни одного. То есть следующий шаг, мы должны избавиться от существования Украины. Но только так мы сможем остановить теракт. Жестче надо, жестче, конечно. Кершинський міст – логічна ціль для України. Зброя, техніка, особовий склад – це все окупанти транспортували Кершинським мостом. Під час нашого контрнаступу саме цим мостом перекладалися новостворені частини і з'єднання 40-го армійського корпусу, який був сформований на території Краснодарського краю. І самі ці сьогодні підрозділи вже знаходяться безпосередньо на полі бою в Запорізькій області. І тому для нас зупинити подальше посилення ворога, там, де відбувається наш контрнаступ, було дуже важливо саме військової точки зору. Підрив паралізував транспортне сполучення. Чи не єдиний шлях залишити півострів суходолом через тимчасово окуповані території? Наразі збільшився поток суттєво. Черги приблизно, затори на трасі приблизно від 10 до 15 кілометрів. Кількість людей, які хочуть збігти з тимчасово окупованого Криму, тому що розуміють, що українські військові точно його звільнять, то вона надвелика. Хоча зараз окупаційна влада нібито відкрила проїзд мостом однією смугою лише для легкових автомобілів. Але цей маршрут втратив популярність, бо ж раптом бавовна повториться. Я думаю, що буде друга серія, так? Буде друга серія, це не виключається. От, зрозуміло, що бетонну конструкцію надзвичайно важко знести. Ця артерія постачала паливо і зброю для того, щоб вбивати українців. Не для оборони, не для будь-яких інших цілей. Тому... Ще раз підкреслюю, ціль абсолютно легальна для військових дій. І захищеність цієї цілі явно кульгає. Вибух фури на переправі у жовтні минулого року став несподіванкою для країни-агресорки. Після бавовни кремлівські генерали постійно звітували про те, що тепер міст – це непідступна фортеця. Вони почали робити там домашню роботу росіян і перевіряти всі автомобілі, які намагаються заїхати на Кримський міст. На можливість там наявності вибухівки. Українська спецслужба пішла по іншому шляху, вона доставила цю вибухівку надводним шляхом. Зараз, ймовірно, знайшли прогалини, де там не вистачає або цих технічних елементів захисту. Доводиться констатувати, що з приємністю, що незважаючи на те, що де-факто український флот в Чорному морі не діє, а проте за допомогою цієї зброї, морських дронів, є можливість вражати стратегічно важливі цілі. Які саме дрони і де їх виробляють, поки що це таємниця. В СБУ пообіцяли розказати деталі спецоперації після нашої перемоги. Відомо, що у ній також були задіяні військово-морські сили. Вони разом спрацювали цю операцію, працювали. СБУ залучили до операції наших спеціалістів, які можуть виготовляти такі дрони. Є велика команда, яка працює над цим, для того, щоб покращити їх якості технічні. Кількість вибухівки, дальність ходу, непомітність. Свою ефективність ці засоби вже доводили. Завдяки нашим пілотам на дно Чорного моря вдалося відправити не один ворожий катер. Можна згадати, що в жовтні минулого року саме надводні морські дрони разом з СБУ і
ВМС України разом провели атаку на кораблі Чорноморського флоту прямо в бухті Севастополя, який начебто був міцно захищений. І тоді вразили там декілька кораблів. А поки кримський міст відпочиває, на самому півострові теж квітне бавовна з новою силою. Масштабне фаєр-шоу вчора розпочалося на складі боєприпасів рашистів на Старокримському полігоні. Цілий район довелося евакуювати. Це 4 населені пункти, понад 2000 людей. Даніл Снісар, Євгеній Камінський, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.